Вранці 27 листопада мешканці вулиць, що поблизу кладовища Смольне, помітили людей у робочому одязі, які демонтують водогін і вже приготували труби для подальшого вивезення. Запідозривши неладне, люди звернулися до міліції міської влади. Ото вони канаву рили, а тоді труби повитягували ось сюди. А утром сьогодні то приїхали, отам наче щось вони різали, чи мені казалось. Чому, коли я позвонив Штепі, і буквально через 10 хвилин вийшов з тобою, тут їх уже не було. Трактор уїхав сюди. Я так хорошо, і всі балони унесли, все унесли і уїхали. Да, от ця машина, от я не знаю, от ця... Що це за організація, що це тут роють, я не знаю. Зранку на місці події вже побували і правоохоронці, і водоканальники. Крапки над «і» розставив виконуючи обов'язки технічного директора Словміськводоканалу Олександр Гаврилов. Значить, я прежде всего хочу сказати слово благодарності тим людям, які позвонили нам. Хочу успокоїти жителів міста і особливо жителів Черевковського мікрорайону. Значить, зараз там відбувається демонтаж бросового водовода, который выведен из строя уже более 10 лет назад. И мы вынуждены были пойти на то, чтобы хотя бы часть вот этого водовода, который уже бросовый, выкопать и хотя бы что-то сдать на металлолом и хотя бы что-то в зиму приобрести для нашей техники. Потому что у города бюджет не безразмірний. Вони так нам, спасибо їм большое, вони допомагають нам всім, чим можуть. Лякає мешканців Черевківки те, що в результаті демонтажу старих труб постраждає діючий водогін. І вони залишаться і без того нестабільного водопостачання. Пускай забирають, роють, ну щоб я з водою був. Ось цей участок замінен на пластикову трубу. И частично он лежит в старом водоводе, поэтому там трубу больше вытаскивать не будут. Там остальная вся труба, она находится как в чехле. Повредить ее никто не повредит. Вот этот участок, который был бросан, вот этот мы его вытащили. Все. Больше там ничего делаться не будет. Все остальное, новый водовод, лежит в чехле. Поэтому беспокоиться не надо. Не надо. Ну, мы же не можем сами себе вред делать.